Добрий день, шановні учасники 3-го Всеукраїнського форуму «Україна-30». Сьогодні ми продовжуємо дуже цікаву тему для всіх українців – це розвиток інфраструктури. І сьогодні я зі свого боку буду представляти програму президента «Великого будівництва», в першу чергу, яка стосується саме соціальних об'єктів, наші плани на 2021 рік, наші здобутки 2020 року, і як ми взагалі плануємо ще розвивати цю програму. Ще раз хочу підкреслити, що для Міністерства розвитку громад та територій України, котре я представляю, реалізація програми «Велике будівництво» є дуже особливим фокусом, і на протязі 2020 року ми разом з обласними державними адміністраціями, з органами місцевого самоврядування реалізували декілька сот проєктів, про які ми сьогодні поговоримо. Я сподіваюся, що ви бачите презентацію, яка вже на екранах. Ми коротко по неї пройдемося сьогодні. Хочу в першу чергу сформулювати нашу мету. Мета програми, мета Мінрегіону, наше завдання впродовж найближчих років створити доступну і зручну інфраструктуру в регіонах України, яка буде стосуватися життя громадян в усіх аспектах. А що це за аспекти? Це освіта, це охорона здоров'я, безпека, адміністративні послуги та послуги культури. Також спорт. Давайте не забувати про нього. Це означає, що за результатами цієї програми 100% шкіл, які включені в програму, впродовж наступних років будуть відповідати усім умовам новітнього освітнього простору. Також ми всі знаємо про черги в дитячі садочки і подекуди батьки ще до народження дитини намагаються вирішити цю проблему, і деякі з них не вирішують її після того. Наше завдання – зняти черги на місцях в садочках, садках. Кожна дитина має мати гарантовано місце у дитячому садку. Тому ми їх реконструюємо, а також будуємо нові, допомагаючи органам місцевого самоврядування вирішувати цю нагальну проблему. Далі, питання охорони здоров'я. В умовах пандемії одне з стратегічних наразі, ми це розуміємо, плануємо в найближчі роки побудувати в кожній громаді сучасну амбулаторію, а також відновити опорні заклади. В 2021 році, зокрема, ми збудуємо 200 амбулаторій та відновимо 35 лікарень. Наступне питання – це безпека та надання адмінпослуг. Центр безпеки, сучасний центр культури, центр надання адмінпослуг в доступності не більше як 30 хвилин повинні бути в кожній громаді. Це далеко не все. Слайд наступний. Я перевірю, як воно йде, тому що я не бачу їх перед собою, на жаль. Організатори, будь ласка, вмікніть, щоб ми були синхронізовані з аудиторією. Як ви знаєте, програма «Велике будівництво» не зупиняється в ніякому разі. Після успішного 2020 року ми її продовжуємо в наступні роки. В порівнянні з минулим роком загальне фінансування буде збільшено на більше ніж 50%. Кількість проєктів також збільшиться, і про це ми поговоримо далі. Які напрями проєктів «Велике будівництво» на 2021 рік? Це 300 проєктів соціальної інфраструктури, 200 амбулаторій та 40 проєктів економічного розвитку. Соціальна частина включає в себе, як ви бачите, 95 шкіл, 70 дитячих садочків, 80 спортивних та 20 культурних об'єктів. До медичних об'єктів увійшли 200 амбулаторій, які повинні з'явитися в кожній громаді. Також я нагадую, що ми у 2021 році завершимо реконструкцію 210 приймальних відділень опорних лікарень, які будуть обладнані по сучасному слову світової техніки. Як ви бачите, соціальна складова в програмі «Велике будівництво» залишається такою ж вагомою, як і в попередньому 2020 році. Фінансування. У структурі фінансування цьогорічної програми майже чверть коштів припадає на медичний напрям, і це є підтвердження нашого фокусу. Це, на мою думку, є принципово важливим наразі,
І ми рухаємось саме за таким сценарієм. Далі, пройдемося по окремим напрямам. Перший напрям – це школи. Цьогоріч програма «Велике будівництво» передбачає 95 шкіл по всій території України. Що з ними відбувається? Дуже дякую. Це можливе нове будівництво, це реконструкція і це капітальний ремонт. Ви бачите розподіл проєктів по саме цих категоріях. Коли ми кажемо про капітальний ремонт, подекуди мене запитують, а чи не є це, відносно кажучи, якоюсь симуляцією реконструкції, чи це прихована маленька якась зміна. Я вам наведу приклад минулого року однієї школи. Це школа, яка знаходиться в Красногорівці Донецької області, яка була частково зруйнована внаслідок бойових дій. І коли я кажу частково, це досить суттєво зруйнована. І вона сама була капітально відремонтована. Це включало в себе всі роботи, навіть облаштування бункеру передбачала ця програма. І наразі я особисто мав честь відкрити цю школу в минулому році на 1 вересня. Це дуже нова, сучасна, майже модернова школа. Навіть не майже, а абсолютно сучасна і технологічна. Отже, на 45 об'єктах ми здійснюємо капітальний ремонт, і це насправді велика річ. Ви бачите, скільки нових місць з'являться за результатами 2021 року і скільки місць буде покращено умови. Наступний напрям – це садочки дитячі. Про це ми вже говорили. Також ви бачите показники 70 проєктів, з них 19 нові, 28 – реконструкція, 23 – капітальний ремонт. І бачите показники майже 4 тисячі нові місця і майже 19 тисяч покращених місць. Ще раз хочу підкреслити, що за результатами цієї програми в наступних роках ми повністю маємо вирішити цю проблему разом з органами місцевого самоврядування. Далі. Приклади по освітньому напряму. Ви знаєте, кожна школа, кожен дитячий садочок, який ми відремонтували, чи реконструювали, чи побудували в минулому році, особливо це стосується добудови, це окремий біль. Тому що я ще раз згадаю школи, які, початок яких будівництва був ще в минулому столітті, ще в минулій державі. В нас був проєкт в Чернігівській області, в Носівці, який розпочався в 1989 році, і нарешті він в минулому році був завершений. Але я хочу навести інший приклад. Приклад – середньоосвітня школа в селищі міського типу Красногілля Івано-Франківської області. Умови, в яких наразі там навчаються діти, просто жахливі. Це приміщення абсолютно не пристосовані для навчання, по 12 квадратних метрів, де майже 30 дітей у цих приміщеннях, умовно кажучи, знаходяться. Що ми робимо? В цьому році ця проблема в цьому прикладі буде повністю вирішена, і діти отримують сучасні умови. Це не єдиний такий приклад, їх багато, і ми займаємось кожним з них. Ще раз запевняю, що в наступні роки в рамках реалізації президентської програми «Велике будівництво» всі українські існуючі школи будуть відповідати стандартам освітнього простору, нового освітнього простору. Далі. Нами всіма улюблений спорт. 80 проєктів у 2021 році ми плануємо і передбачаємо. Це спортивні майданчики, це стадіони, це оздоровчі комплекси, це 29 басейнів, це бігові доріжки та багато інших спортивних об'єктів по всій території України. 84% – це щось нове або повністю будуємо з фундаменту. Серед найбільш масштабних об'єктів, зараз він з'явиться на наших екранах, це хочу виділити спортивний комплекс «Металург» в місті Кривий Ріг. Мешканці давно очікують завершення реалізації цього проєкту. Стадіон вже не перший рік намагається реконструвати.
Проте тільки в 2021 році виділено суттєво фінансування. Я сподіваюся, що в наступному році ми зможемо планувати проведення Кубка України, фіналу Кубку України з футболу. Наступний напрям – медицина. На початку своєї презентації я доповідав, що це найбільший напрям в нас на цей рік. Цього року до програми увійшли будівництво 10 нових, реконструкція 17 та 8 проєктів капітального ремонту. Ви бачите, що 1261 нове ліжко-місто з'явиться і покращиться умови більше ніж 4 тисячі. Хочу окремо виділити деякі проєкти. В першу чергу це харківський довгобуд, умовно ми його називемо таким чином. Це Харківський онкологічний центр, це проєкт національного масштабу. Реалізувати його можна тільки в співпраці держави та місцевого бюджетів. Тому цей проєкт включено в програму 2021 року «Велике будівництво». Також ви бачите будівництво районної лікарні в місті Берегово Закарпатської області. Я впевнений, що це буде зроблено якомога швидко. Далі, культура. Абсолютно новий напрям у розвитку програми «Велике будівництво», як на мене, не менш важливий, ніж інший. Завтра, 25 лютого, Україна буде відзначати 150 років від дня народження видатної поетеси Лесі Українки. І цього року нарешті буде здійснена реставрація літературно-меморіального музею, розташованого в місті народження письменниці в Новоград-Волинському. Далі, економічний розвиток. Ну, я не приховую, що це наш такий особливий фокус. Ще раз скажу про те, що наше завдання як влади – це створювати можливості для регіонів, створювати можливості для робочих нових робочих місць, також для створення доданої вартості в регіонах, збільшення регіонального ВВП. Тому в наступному році ми плануємо реалізувати 40 нових проєктів. На це передбачені відповідні кошти. 40 економічно-розвиткових проєктів. Вони будуть реалізовані по всій території України. В наступні роки їх буде більше і більше. І моя мета, щоб пропорція в тих 500 об'єктах, щоб з кожним роком пропорція змінювалась. І ми побачили за декілька років, що розвиткових проєктів більше, аніж соціальних. Це дуже важливо, тому що саме розвиткові проєкти, успішні розвиткові проєкти створюють можливості для розвитку усіх інших сфер життя і вирішують ці проблеми. Тому головна наша мета – створити умови, але люди залишалися в Україні і мали конкурентноспроможні можливості для отримання відповідної заробітної плати та фахового робочого місця. Вони мають реалізовувати себе вдома. Це така стратегічна мета програми. Далі. Ми плануємо реалізувати, ви бачите зараз це на екранах, два приклади. Вінницький інноваційно-технологічний парк і Центр креативної економіки в одному з міст України. Ми ще визначаємось, в якому саме місті. Конкурують декілька міст за право реалізації цього проєкту. Це дуже добре. І це буде перший проєкт з декількох, які ми реалізуємо в наступні роки. Що це за проєкт? Що за Центр креативної економіки? Він в першу чергу розвиває IT-індустрію, він створює можливості для створення IT-індустрії, а також він розвиває підприємництво. Тому що наша мета – це не тільки, ви знаєте, такі навички індустріальні чи якісь галузеві, це також розвиток підприємницької діяльності, і такі центри будуть спеціалізуватись на цьому. Далі, амбулаторії. Я вже сказав, що ми плануємо 200 проєктів в цьому році. Згодом кожна громада має мати відповідну амбулаторію в себе. Це можливість для великої кількості людей отримувати первинну медичну допомогу,
подекуди відстань до лікарень вона суттєва, і саме такі центри амбулаторні, вони вирішують цю проблему. Ми продовжуємо це будувати, і люди будуть забезпечені медичними послугами. Ще раз хочу нагадати основні тези наших планів на 2021 рік. Програма президента «Велике будівництво» буде продовжена, як в 2021, так і в наступних роках. Ця програма визнана ефективною за результатами 2020 року, реалізовано декілька сот проєктів. Ми продовжуємо соціальний напрям, школи, дитячі садочки, ми продовжуємо об'єкти спортивної інфраструктури. Ми також додатково фокусуємось на медичному напрямі у 2021 році. Ми додаємо напрям, який стосується розвитку культури. Окремо ми говоримо про додаткову частину програми, це про частина великої реставрації, це також буде реалізовуватись з 2021 року. І взагалі наше завдання вирішити найбільш суттєві аспекти життя українських громадян, які стосуються якісної освіти, якісної охорони здоров'я, безпекового напряму, адміністративних послуг, культури та спорту. Ще раз хочу подякувати за ефективну співпрацю органів місцевого самоврядування, обласним державним адміністраціям. Це наша спільна програма, я підкреслюю, і наші плани, які стосуються пропорції фінансування в наступному році, ми бачили ці показники сьогодні, вони передбачають активну кооперацію з регіонами, як в вигляді громад, міст і облдержадміністрацій. Ми в минулому році зробили дуже визначний крок вперед з точки зору реформи децентралізації, яка, я нагадаю, за рішенням Європейського парламенту на минулому тижні була визнана однією з найбільш успішних реформ в Україні. Реформа пройшла свій такий знаковий етап, і наразі, коли вже обрані в результаті місцевих виборів, нагадую також, які пройшли вже за новим адміністративно-територіальним устроєм, обрані голови громад, відповідні місцеві депутати, нам прийшов час об'єднати зусилля на платформі єднання з регіонами, з містами, з громадами і зробити такий визначний крок вперед задля розвитку комфорту громадян та згуртованості нашої країни. Всім хочу подякувати, бажаю плідної співпраці сьогодні і якісної взаємодії. Я ще не говорю до побачення, тому що зараз ми розпочинаємо відповідну панель по цій тематиці. Дуже дякую всім. Гарного дня. Гарного дня.